Після відкриття чемпіонату спортсменів відбувається передстартове тренування – пристріл. До старту готуються хлопці. Траси і стрельбище підготовлено повністю для проведення змагань. Це проходить зараз чемпіонат області з участю і за допомогою управління спорту. І також приймає участь Федерації біатлону Тернопільської області. Ми готуємося серйозно зараз до республіканських змагань. Розпочинається спринтерська гонка 7,5 кілометрів. Стартують біатлоністи 2003-2005 року, 2002 і старші. До старту залишається 15 секунд. Юрій Крикончук з села Цицинівка Шумського району. Він студент Тернопільського педуніверситету. Два роки тренується на спортивно-навчальній базі у Підгородньому. Собою в гонці я не задоволений, так як на рубежі допустив 5 промахів. Це дуже багато для спринту. Треба стріляти там 1-2 максимум. Ну, траса була досить така нелегка, бо дуже лід сильний був. Сніг трохи присипав свіжий, але дуже проскальзування було погане, не можна було нормально толкнутися. Ну, перший круг нормальний, що далі якось не знаю. Дуже було важко трохи. На спринтерській гонці хлопці проходять 3 кола, стріляють на 2 рубежах, лежачи та стоячи. Біатлоніст Віталій Мандзин переміг у цьому виді змагань. Він шестиразовий чемпіон України у своїй віковій групі – 2003-2005 роки народження. Біглося нормально, але просто траса важка через те, що дуже морозна траса і дуже тверда, твердий сніг, і лижі дуже, ну, не тримають, канти не тримають, і тому дуже лижі, ноги роз'їжджаються, і дуже важко тримати. Але в загальному гонка була нормальна, ну, стрільба більш-менш нормальна, 2 махи стріляв. Ну, можна було, звісно, краще. Кожна гонка вона непередбачувана, і на кожній гонці може все-таки помінятися через те, що це не лижні гонки, там що, хто швидше бігає, той буде перший. Тут все-таки стрільба також дуже багато чого вирішує. Наприклад, останній рубеж може вирішити твою олімпійську медаль, можна сказати так. Ці змагання були акцентовані на відбір учасників до чемпіонату України. У нас прийде в березні чемпіонат України по юнаках, по юніорах і дорослих. Сьогодні конкуренція була напружена. Віталій Мандзин виграв. Воно десь чуть-чуть очікувано, бо він показує хороші результати, навіть не по своїх вікових, а по старших вікових групах. Він буде спочатку чемпіонат України юнацький і юніорський. І навіть є така затія, щоб його і по дорослих поставити. Він вже є претендентом на треті Олімпійські ігри юнацькі, він вже відібрався в команду олімпійську. До старту готується 17 дівчат. Іванка Драбик приїхала з Москалівки, Лановецького району. Я займаюся десь приблизно 3 роки. Вибрала цей спорт, бо в мене старший брат займався, сестра старша. Ну, я пішла по їхніх стопах. Настанови спортсменців перед спринтерською гонкою дає тренер. Іван Стецюк тренує майбутніх біатлоністів на Лановеччині. З оружієм в мене він воздушка. Вони стріляють по установці, я достав Харкова, привіз установку, вони стріляють по установці, в залі бігають на лижах-ролерах, в залі. Мені директор розрішив, сказав, що займаються в залі, навіть дуже інтересно, що може область приїхати, подивитися, як то вони займаються. Вони бігають по залі, підходять, стріляють з воздушки і знову бігають. Ірина Тарасюк з родини біатлоністів приїхала на чемпіонат області з копичинців. Трохи важко, тому що ноги будуть роз'їжджатися, тому що дуже слизько. А так ми дуже готувалися, ми надіємося, що все пройде хороше і буде чиста стрільба. Ми тренуємося в Копичинцях, але на даний момент ми були тиждень часу, ми були на зборі в Тернопільській школі. Тобто ми тут тренувалися цілий тиждень. Біатлоністки дівчата змагалися, як і хлопці, у 3 вікових категоріях. Світлана Шумна, Оксана Галіяш, новини.